Високо в Карпатах збереглася одна прадавня легенда. Старі люди кажуть, що коли на полонину впаде зірка, навіть більшовицькі знаки, коли гуцул заграє на балалайці, а москаль заговорить по-людськи, падав сніг на парік, кіт зліпів собі пірік, прийде він і настане судний день. Я підготувався. Срібна Мельхіорова. Останній москаль. Судний день. Новий файний сезон. Встаньте, суд іде. Подія, на яку чекала вся Україна. Сідайте, суд прийшов. Скоро на 1+1.